Катерина була дочкою грецького царя Ксантуса Олександрія. Мати Катерини була таємною християнкою, і через неї дівчина познайомилася з християнським ученням. І заручна Катерина була з Ісусом Христом. Сталося так, що заручитися з красуною Катериною дожидав сам імператор Максиміліан. Але Катерина не тільки не зрадила Ісусові, але й привернула до нього імператрицю, улюбленого полководця імператора з його охоронцями, а також філософів, які прийшли переконати Катерину у перевагах віри язичників. Усі її послідовники прийняли мучительну смерть, саме Катерину жорстоко стратили. Свято Катерини називали святом дівочої долі, а Катерину вважають заступницею шлюбу та нареченою. Від Катерини дівчата ворожать про свою долю, щоб вона порадила і ощедрила їх щасливим подружнім життям. Жінки, в котрих не зладнався родинний затишок, вагітні жінки моляться про легкі пологи. Навіть парубки напередодні цього дня повинні постувати. Тоді доля пошле їм гарну душу. А зараз запрошуємо вас на наші вечорниці. Сьогодні у моїй світлиці вечорниці. Посходяться дівчата, будете кликати долю і ворожити. Місяці ясні, зорі прекрасні, ти, сонечко красне, будьте милостиві, пошліть гарну долю моїм дівчаткам. Добрий вечір, пані Марко. Дозвольте до вас на вечорниці. Доброго здоров'ячка, Катрусю, і вам, дівчатоньки, ласкаво прошу до хати. От добре, що як називаються гілочки вишні, бо на них ми будемо загадувати свою долю. Коли прийдемо додому, поставимо їх у воду. Якщо гілочка на маланку розпуститься і зацвіте, добрий знак, як доля ділося цвітиме, і весілля буде. А якщо не зацвіте? Що ж, тоді дівчата тобі ще довгенько. А хто знає, хто така свята Катерина? Ой, не знаю, дівчата, слухайте. Ім'я Катерина проходить з грецької мови і означає чиста душею. Свята Катерина була народу, багата, вродлива і мудра. Вона бажала поєднати свою долю найгіднішим чоловіком. Але такого не знайшла на землі і присвятила себе Господу. А потрапивши після смерті до раю, Катерина стала опікуватися долями дівчат і просити для них Бога щастя. Пані матко, кажуть люди, що на Катерину дівчатам всі ворожити. Навчіть нас, будь ласка. Беріть зіленькою ціминську з водою, Катрусю, розколоти воду, нехай крутить, Міланка запалює свічечку, а ти, Саша, бросай яєчко, лупки на воду. Нехай крутить, так і ти, сідеш із своїм коханим і будеш у парі. А як іще можна ворожити? Беріть хустинки. Ось вам мисочка жита. Візьміть менку жита і вбираючи по одному зерняті приказуйте. Дівець молодець, тільки до останнього зерняти. На кого ви? І жито це не викидайте, а візьміть, зав'яжіть возу, покладіть для серця, запалити. Через тиждень на Андрія, коли будете лягати спати, посійте це зерно на свою постіль, примовляючи. Неділя з понеділком, вівторок, з середою, четвер, з п'ятниця, а субота, одиниця. Заходжений трой на сниці. З ким буде жити жати, з тим буде і вік доживати. А я таке вирішення знаю. Ану, Катруся, підводься. Розв'язуй паса, клади на тарілку. Ставай з одного боку, зіпленням до другого, кажучи, дівець молодець. От на якому слові закінчиться пояс, побачиш, за кого вийдеш заміж. Молодець, ось, добре. Годі вже, дівчатка, ворожити. Ходіть по долі до каші конкати, бо час вже. Доле, ти до нас кашу їсти. Доле, ходи до нас вечеряти. Ой, доле, моя донька, не обминай. Іди до мене, борщик та кашу їсти. Стадонька, приходь смакувати. Не гербуй каші, приходь вечеряти. Доленька моя, отзовися, доленька щаслива, пригорнися, ти до нас вечеряти. Ой, дівоньки, парубки йдуть. Доброго вечора, вашій хаті, пані. Доброго здоров'ячка, хлопці. Проходьте, сідайте.
вечором здоровенькі були. Дякуємо! Щось дуже тихо на ваших вечорницях. Ти затанцюйте нам, веселіть, дівчат. Ай, разом станцюємо. Опа! Ой, піду я з хати, ой, піду я з хати, до дівчат гуляти, гуляти. Вечорниці, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, треба бути молодим, молодим. Що ж, треба завершувати наші вечорниці. Дівчатам додому вже пора йти. От і добігають до кінця наші вечорниці. Сподіваємося, що вони вам сподобалися. А я бажаю вам щастя великого, долі привітної. Удачі, веселої. Бути молодим, молодим. Вечорниці, Щастя!